Новорічні букети з шишок, шопки з валяної шерсті, дерев'яні скульптури, мотанки та горішки на ялинці. Так цьогоріч має виглядати домашній Новий рік. Принаймні у цьому впевнені тернопільські дітлахи. Чому діти просять залишити ялинки в лісі та чим пропонують їх замінити? Бачила Юля Медвідь. Школярка Даринка сьогодні на виставці з авторськими ляльками-мотанками. Каже, зробила їх вже більше 12. Поруч метрова ялинка. Дівчинка розповідає, в цьому році пропонує її прикрасити як у давнину. Вхід підуть цукор, горішки, бублики та цукерки. Хрест, хрестом, горішки можна причепити до ниточки і вийде старовинна ялинка, як прикрашали в давнину наші предки. З Даринкою сьогодні її однокласник Яри. Він майстер оберегів. Каже, допомагає робити подарунки мама. З нею ж разом готують матеріали ще з літа. Літом, потім, коли зима, ми їх засушуємо і робимо. Оберігаю від злих духів, щоб не було дуже погано, щоб було багато грошей. Дев'ятикласниця Настя каже, не лише прикраси для ялинки створять новорічний настрій. Тематичні картини теж прикрасять кімнату. Цьогоріч намалювала символ 2014-го – коня. Каже, використовувала лише природні матеріали. Грива коня виконана технікою макраме. Використано багато природних матеріалів, шишки, чортополох, гілки дерев. А роботи Ігоря зовсім неочікувані. Це образні скульптури з дерева. Хлопчик каже, не тільки ялинками і янгулятами в новорічні свята можна тішитись. Натхненням та основою для виробу в хлопчика може стати звичайна знахідка. У цього снігура я потратив 2 тижні часу. Я йшов по вулиці і побачив дошку. І прийшов я на гурток і зробив снігуря з нього. На цьогорічному міському конкурсі десятки робіт з усіх місцевих шкіл. Журі каже, дітям ставлять завдання надихатись автентикою, але додавати модернові елементи теж дозволяють. В першу чергу звертається увага на те, щоб це було в певній мірі автентичність. Але час накладає свій відбиток, тому, в принципі, навіть на дідухах, на виготовленні ляльки використовуються сучасні елементи. Головне завдання конкурсу, який для Тернополя вже традиційний, звернути увагу малечі на проблеми дорослі та глобальні. Закликають зберігати ялинки у лісі, додому ж ставити оригінальні новорічні дідухи та букети. Є і техніка валяння, і розоплетіння, і лозоплетіння, і паперопластика. Щоб дітки навчилися створювати новорічний настрій, не рубаючи ялинок. Троє переможців конкурсу поїдуть виборювати першість на обласному рівні, а потім найкращі змагатимуться вже у Києві.